Розкажи, будь ласка, Наталю, що тобі найбільше сьогодні сподобалося, що ти сьогодні для себе почула, відкрила? Ну, почну з того, що мені взагалі ідея концертів вночі дуже подобається, тому що я завжди для себе думаю, що людина вночі тратить дуже багато часу на сон, і якщо його можна потратити той час на щось інакше, то це завжди дуже добре. От, що мені сподобалося сьогодні? Я, на жаль, багато пропустила такого, що могло б мені сподобатись, але ну, от зараз концерт дуже, дуже гарний, тому що я не чула, що клавесин в такій ролі. Сподобалась участь у імпровізаційному оркестрі, тому що мені імпровізація взагалі дуже подобається. Тобто джазова імпровізація, я, на жаль, не володіє цим мистецтвом, бо тому що це треба дуже багато працювати, але сама імпровізація мені дуже подобається. І, власне, гра в такому оркестрі дозволяє музикантам, які навіть не вчились імпровізувати, але все одно якимось чином спробувати себе в такій ролі. Ніч була дуже цікавою. Прекрасний був київський ансамбль вокальний. Деякі твори досить гарні. Але сам рівень цього ансамблю, це було чудово послухати. Я навіть не знала, що це український ансамбль. Я думала, що він приїхав з Естонії чи з Латвії. Пізніше виявилося, що це наш. Це прекрасно, що у нас є такі класні музиканти. Пізніше тріо, грифон. Теж це неймовірний рівень виконавця. Я би не сказала, що для мене твори були відкриттям, але як ці твори були виконані, це було чудово. Це був дуже насичений час, проведений з Тарасом. Завдяки йому я потрапила сюди. І враження були абсолютно різні, іноді контрастні. Іноді вони переходили з одного в інший. Але все одно це було дуже цікаво і дуже свіже таке бачення багатьох речей. Особливо я можу сказати, що якби мені сподобалась дуже сильна клавесиністка, яка була зараз, дуже сильно сподобався спів вокальний спів сучасної музики і також грифон тріо. Фестиваль називається «Контрасти». І з 8 до 5 ранку, я думаю, отак одне за одним йдуть такі всякі різні концерти. І я думаю, що якраз це найбільше підкреслює цю ідею самих контрастів. Тобто ви переходите з одної локації в іншу і чуєте зовсім іншу музику. Ну, ви там, наприклад, заходите в перший зал, там звучить суто електроніка, ви заходите в наступний зал. Там звучить хорова акапельна музика, ви заходите в інший зал, там звучить сольний баян. Тобто, і, ну, це реально підкреслює дуже кльову ідею.
самих контрастів. Ну, найбільше, звичайно, мені запам'яталось цей імпровізаційний оркестр, тому що я якби безпосередньо приймав в ньому участь, і це реально, це було дуже круто. Uważam, że to jest muzyka dla mojej ekspresji. W sensie najlepiej się odnajduję w tej muzyce i po prostu podoba mi się i podoba mi się ekspresja tej muzyki i te kontrasty, które w tej muzyce możemy znaleźć. I... Why do you like harpsichord? Co podoba się ci klawesyn? Czemu klawesyn? Podoba mi się po prostu brzmienie klawesynu, dźwięk klawesynu. Podoba mi się dźwięki wszystkich szarpanych instrumentów, jak gitary, mandoliny, harfy, ale no, w klawesynie po prostu widzę ogromny potencjał do wykazywania siebie.